Друзі, сьогодні ми з вами зв'яжемо таку шапочку. Фасон чи стиль її якби називається біні. Ця шапка, вона осінньо-весняна. Склад даної пряжі 50/50 шерсть з акрилом, тому вона досить тепленька. Якщо сюди підшити фліс, вона буде навіть зимова. Тому вона така. Ну що, давайте приступимо. Друзі, для виготовлення такої шапочки нам знадобиться пряжа. Пряжу я взяла таку виробництво Італії, називається Грета Бібібі. Дивіться, на 50 грам 90 метрів пряжі. Так, пряжа у нас склад 50 акріла і 50 мерінусова вовна. Рекомендує виробник прати при 30 градусах, відбілювати не можна, прасувати при мінімальних температурах. І спиця гачок номер від 4 до 5. Я взяла, хочу вам показати, що такі от нові спиці, це 40-овочка шапочні, да? 40 см, номер 4 взяла. Так як я вяжу не дуже плотно, тому я взяла розмір, який рекомендують, мінімальний. Можна навіть 3,5 взяти. Я взяла спиці 3,5, це буду закривати, там верх буде в мене на 5 спицях. Потім нам знадобиться маркер, розповім чому, не іголочка для шивання, такі ножнички, кусочки і лінійка, тому що ми будемо прив'язувати 20 см шапки, щоб в нас було 20 см. І пряжу вибрала такого кольору, там кольорів дуже багато, достатньо, тому мені сподобався такий, тому я буду приступати в'язати таким кольором. Значить, дивіться, так як у мене об'єм голови 55 см, я буду набирати 84 плюс 1, 85 петель. Чому? Тому що одна в мене буде як з'єднувальна петелечка, а 84... Получиться, щоб гарно ділилося на 4. Тому що ми будемо верх робити, скорочувати, так? Гарну маківочку будемо, верхівочку робити. І нам потрібно, щоб це число ділилося на 4. Отак, отак, приступаємо до набору петель. Так, ми набираємо петелечки, так? Звичайним класичним способом. Отак от. Беремо під низ, захвачуємо з вказівного пальчика і прив'язуємо. Під низ, вказівного і прив'язуємо. Самий звичайний, самий класичний спосіб набирання петель. Отак от. Бачите, дуже просто і дуже гарно. Отак от, і ми набираємо 85 петель. Дивіться, якщо у вас об'єм голови буде менший, звичайно, менше. Якщо більший, на більшу голівку, значить ви набираєте більшу кількість петеличок. Друзі, так, я набрала, дивіться, 85 петель. Значить, одну петлю нам потрібно, вона буде в нас як з'єднувальна ця петелечка, і щоб у нас осталися 84 петлі. Так, зараз я вам детально показую, як це ми робимо. Ми беремо з лівої спиці, перекидаємо на праву спицю, потім беремо і з правої спиці, отак от ми прив'язуємо, протягуємо оцю петелечку, яка була на лівій спиці. Кінчики ниточки ми хорошенько підтягуємо, і вертаємо її наліво. Отак от тут хорошо підтягнули. І в нас виходить робоча нитка. І прив'язуємо все, в'яжемо по кругу лицевими, тільки лицевими петлями. Так, ну, перший ряд я завжди совітую його робити якомога плотнішим, тобто, щоб удержали форму, і прив'язуємо по кругу. Продовжуємо в'язати, просто по кругу. Так, так от.
перший рядочок, він і так, так і буде такий, знаєте, от плотнесенький. Отак от, значить, ми прив'язуємо, скільки сантиметрів потрібно. Я просто вже в'язала таку шапочку, тому я знаю, що мені потрібно 20 сантиметрів. Ви міряєте на собі, наприклад, якщо це ви в'яжете собі цю шапочку, і тоді, ну, скільки буде достатньо. Можливо, вам буде і 18 сантиметрів достатньо, можливо, треба буде там 22 сантиметри. Так от і в'яжемо по кругу. Беремо маркер. Значить, у нас тут от ми починали, да? Дивіться, такий от маячок. Сюди ми вставляємо маркер, щоб ми знали, що ми з цього ряду починаємо вбавляти і вже будемо робити верхушечку. Так, у нас 84 петлі. Нам треба розділити її на 4, да? Тобто нам треба, щоб на 4 спиці. Спиці я беру 3,5, це четвірочка в мене була, це будуть 3,5 носочні спиці. Беремо 84, ділимо на 4, це виходить по 21 петлі. Дивіться, можна, наприклад, взяти, кожну петелечку перевдіти. От, зрозуміло так? А можна брати просто тут вже в'язати. Переодягли спиці, ці я відложую. У нас виходить так от. Тобто ми звідси починаємо. Дивіться, бачите, я тут залишила такий хвостичок. Тобто тут у нас починається ряд. Зараз я вам показую дуже просто в'язати, як наступні нашу верхівку, макушку. Дивіться, першу петлю ми прив'язуємо. Так, зараз я чуть-чуть опущу. Так, першу петелечку ми прив'язуємо. Другу і третю ми прив'язуємо разом, просто лицевою. Всі наступні рядочки до 20-ї, 21-ї петелечки ми прив'язуємо без змін, просто лицевими. Отак, отак, доходимо до кінця ряду. І в нас залишається дві петлі. Дивіться, дві петлі. Першу, це 20-ту петлю, ми знімаємо. 21-ту ми прив'язуємо. І тепер дивіться, 20-ту накидаємо на 21-ту і витягуємо. Тобто ми зменшили рядочок з наклоном вліво. Отак от. Тепер дивіться, наступний ряд ми в'яжемо. Так же само. Першу петелечку ми прив'язуємо лицевою. Другу і третю ми прив'язуємо разом. Так от, за передню стіночку. Да? І тепер ми до кінця ряду прив'язуємо без змін, просто лицевими. Доходячи до кінця ряду, до 20-ї і 21-ї петлі. Так. Дивіться, показую вам ще раз, щоб ви запам'ятали. 20-ту просто знімаємо, 21-ту ми прив'язуємо, 20-ту знімаємо, 21-ту протягуємо. І отак от у нас, дивіться, як виходить акуратненько. Третю і четверту спицю ми в'яжемо так же само. Так, дов'язали. Дивіться, так от. Наступний ряд, це в нас буде другий ряд. Ми прив'язуємо просто лицевими петелечками. Нічого не збільшуємо, не зменшуємо, просто прив'язуємо лицевими. Дов'язали, дивіться, ми до кінця. У нас залишається по 3 петлі. На кожній спиці відрізаємо приблизно так от
И у нас здесь есть булочка. Продіваємо. І тепер нам кожну спицю потрібно перезняти на голочку. І відложили, зняли і відложили. Щось у нас тут. Так, і ось так от. Все. І виходить, нам потрібно взяти, розрівняти і просто затягнути, щоб у нас верхушечка була рівнесенька і гарнесенька. От так от. Бачите, така от вийшла шапочка Віні. Зараз я позакріпляю ці ниточки, поховаю, тобто, щоб їх не було видно. Шапочку випрасую, її потім праскою виглажу. І подивимося, що з цього вийде. Друзі, дивіться, значить, у нас вийшла така шапочка. Я її гарнесенько випрасувала, таку от лейбочку сюди от помістила. І хочу для вас подарувати два моточка пряжі. Якщо ви додивилися до цієї частини відео, значить, слухайте умови і приймайте участь, обов'язково виграєте. Я хочу, щоб ви написали коментар під цим відео, поставили лайк, звичайно, підписочка на канал «Шкатулочка ідей». І два моточка пряжі я вам подарую, щоб ви змогли зв'язати таку шапочку, як у мене от вийшла шапка Віні. Тому залишайтеся зі мною, ще дуже буде багато подаруночків.